Ще як були ми козаками, а уні не чуть було, бо там-то весело жилось. Братались вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалися синами мата, мати, синами вольними, росли, росли сини і веселили старі скорбні літа, аж доки іменем Христовим прийшли ксьонці і запалили наш тихий край, і розлили широке море кров і сльози, а сир іменем Христовим замурдували, розп'яли, поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче, за головою голова додолу пада, кат лютує, а ксьонц з кашеним язиком кричить: «Тедеум! Алілуя!» Отак то ляше, друже, брате, неси ті ксьонзи, магнати, нас роз'єднили, розвели, а ми відосі так жили. Подай же руку козакові, і серце чисте подай, щоб знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай. Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивай, а я піду край зелений, сокриниченьку копать, а я піду край зелений, сокриниченьку копать. Плач. Ярославна. Путивлі граді вранці рано, співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, з екзицею, тією чайкою, вдовицею, та понад доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі і на тілі, на княжім білим помарнілим омию кров суху, отру глибокі тяжкі рани. І плаче, плаче Ярославна, путивлі рано на валу. Вітрило, вітре мій єдиний, легкий, крилатий господини, на що на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього, на морі гойдай, на сади кораблі. Ой, ти прилютий, горе, горе, моє веселіє украв, степу на тирці розібгав, сумує, плаче, плаче рано в путивлі граді Ярославна і каже: дужий і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчана, носив єси на байдака, на половчан, на кобяка, святую ту дружину Святославлю. О, мій славутицю преславний, моє ти ладо, принеси, щоб я постіль весела слава і море сліз не посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна в путивлі на валу на брамі і каже: сонце пресвятеє,
на землю радість принесло, і людям, і землі моєї туги нудьги не розвело. Святий Онелій, господине, спалив єси луги, степи, спалив князя і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загинув Ладо, я загинув. Хочу сказати, что сколько я не читаю стихи Тараса Григорьевича, видите, он делает такие удивительные вещи. Я испытываю такие сильные эмоции. Я очень благодарна, что я украинка, и что я могу говорить на своем родном языке.
то так і я тепер пишу. Папір тільки, чорнила трачу, а перш в голову не прийшло. Згадаю, що чи, що набачу, то так утну, що аж заплачу. І ніби сам перелечу хоч на годину на Вкраїну, на неї гляну, подивлюсь, і, мов, добро кому зроблю. Так іду по серцю опочину, як тобі сказати, що не люблю, що я Україну забуваю, або лукавих проклинаю за те, що я тепер те роблю. Їй, Бог, браті, прощаю і милосердному молюсь, щоб ви лихим чим не згадали, хоч я вам кривди не робив. Та все-таки ми ж бачимо. Перебиття, старий, сліпий, хто його не знає, він усюду вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди, він їм тугу розганяє. Хоч сам світом водить, по підтиню сіромаха і днює, і ночує, немає йому в світі хати, недоля жартує над старою головою. А йому байдуже, сяде собі, заспіває. Ой, не шуми, луже! Заспіває та згадає, що він сиротина, пожугаться, посумує, сидячи під тим. Отакий та беревення старий таки мерний, заспіває вначало, на вулицю зверне, з дівчатами на вигоні гриться на веснянку, а у шинку з парубками, сербинкою, шинкаркою, з жонатами на банкеті, де свекруха злає, протополю, лиху долю, а потім лагає. На базарі пролазить, або щоб те знали. Важко заспіває, як січ руйнував. Отакий та перебиття, старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози збере. Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кабзар сидить, на кобзі грає. Кругом його степ, як море широко синіє, за могилою могилу. Тільки мріє, сивий у стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послухає, як кобзар співає, як серце сміється, сліпі очі плачуть. Послухає, старий заховав в степу на могилі, щоб ніхто не бачив, щоб люди не чули, бо то Боже слово, то серце поволі з Богом розмовля, то серце шебече Господню славу, а думка край світа на хмарі гуля. Орлом си за крилом літає, ширяє, аж небо блакитне широким і б'є. Спочине на сонці, його запитає, де воно ночує, як воно встає. Послухає море, що воно говорить, спита Чорногору, чого ти німа? І знову на небо, бо на землі горе. На їй широкій куточка нема тому, хто все знає, тому, хто все чує, що море говорить, де сонце ночує, його на сім світі ніхто не рима. Один він між ними, як сонце високе, його знають люди, бо носить земля. А як би почув, що він одинокий, спива на могилі, з морем розмовля. На Боже слово вони б насміялися, дурним би прозвали, от себе б прогнали, нехай, понад морем сказали б гуля. Добре єсі, мій кобзарю, добре, батько Громиш, що співати розмовляти на могилу ходиш. Ходи собі, мій голубе, поки не заснуло твоє серце, та воспів, щоб люди не чули, а щоб тебе не цуралися. Потурай, брата, скаче враж, як пан каже, на те він багатий. Отакий ти перебиття, старий такий мер, заспіває весіння, а на жорну зверне. Ну і напоследок, одну із останніх вершин.
Я сам собі, самісінький, мов перст, а смерть косою відчиняє двері, на смерть і рушники навперехрест, і весільна хустка блудниці Ликелі. Я сам собі, в своїй Господі сам, востаннє навіть хліба ні з ким з'їсти. І що мені до того, що десь там, за стінами шумлять академісти, що кришить кригу крижена Нева, якщо Дніпра тече у снаху вічі, коли нема світлиці і нема, нема гостей сподіваних із Січі, і дум нема. Лишилася одна, єдина, ще не витекла сльозою, що правда є за мною із кана, навічно повінчавшись із тобою, що ти в покорі не зігнеш колін. Мій праведний, мій змучений народе, воскреснеш ти, прозрієш ти, коли моя заря впаде на тихі води. Для вас читали літературно-музикальну композицію заслужений работник культури Росії Геннадій Новоселов. Раша Григорьевича Шевченко. И наш ведущий артист театра «Эней», единственного в Москве, Анатолий Коновалов. И плачущая девушка, арт-директор Лариса Билан. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, благодарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірна зірінка встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати та соловейка надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейка не затихла.